На Дніпропетровщині суддя районного суду міста Орджонікідзе збив людину і втік з місця ДТП, залишивши постраждалого помирати на дорозі. Свідків цієї аварії не було, адже трапилася вона в темну пору доби. Проте побитий мерседес, який винуватець наїзду заховав в гаражі, правоохоронці все-таки знайшли. Олена Усенко поцікавилася, чи не залишиться служитель Феміди непокараним. Тіло невідомого чоловіка приблизно 30 років місцеві жителі знайшли ось тут, на узбіччі траси, а поруч із ним – уламки автомобіля, шматок бампера та дзеркало. Слідча бригада, яка виїхала на місце, підтвердила, чоловік став жертвою ДТП, а уламки належать автівці марки «Мерседес». Автомобілі з характерними пошкодженнями за декілька годин знайшли в одному з гаражів міста Орджонікідзе. Швидко знайшли власника, але той повідомив правоохоронцям, що вже давно віддав його у користування за генеральною довіреністю. В коло осіб, які можуть бути причетні до скоєного злочину, входять також і працівники органів суду. Хто цей працівник, у міліції уже знають. Оскільки йдеться про суддю, кримінальну справу порушила Генеральна прокуратура. Окрім скоєння ДТП, судді інкримінують і втечу з місця аварії. Щоб довести його причетність до скоєння злочину, в рамках кримінальної справи призначено кілька експертиз. У Нікопольській прокуратурі також повідомили, що це буде вже друга кримінальна справа по відношенню до цього судді. Перша вже направлена до суду, але її розгляд ще триває. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.